Восени на Тернопільщині розпочинається епідемічний сезон захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Вони послаблюють імунітет та змушують прокидатися хронічні захворювання. Слід пам'ятати, що грип, як і COVID-19, небезпечний своїми ускладненнями, особливо серед груп ризику – діти, вагітні та люди похилого віку. Зараз ми знаходимося в сезонному підйомі цих захворювань. Захворюваність за минулий тиждень в порівнянні з попереднім зросла в 3,5%, при більше третини, десь на рівні 36-38% тих, хто хворіє зараз на ці захворювання, є діти. Найкращим видом профілактики грипу є вакцинація, однак вакцину потрібно купувати за власні кошти. Як перевірили журналісти терену, знайти вакцину від грипу у тернопільських аптеках складно, коли з'явиться – невідомо. На ресурсі таблетки.ua ми знайшли вакцину «Ваксігрип» у двох тернопільських аптеках. Ціна різна – 149 та 333 гривні. У продажу є і Джесіфлю, однак ця вакцина в рази дорожча – понад 3 тисячі гривень. Перед тим, як робити щеплення, варто консультуватися із сімейними лікарями та дільничими педіатрами. Самостійно вводити вакцину заборонено. Тернополянка Інна вакцинується від грипу щорічно. Позитивно. Вакцинуємось кожен рік від грипу. Я давно не хворіла грипом. Отже, частково від цих захворювань можна захиститися щепленням. Все решта – це так звана неспецифічна профілактика. Це спосіб життя, це належне харчування, це споживання вітамінізованих продуктів або продукти, які містять належну кількість вітамінів. Це одяг відповідно сезону, це запобігання переохолодження. Інші жителі і гості міста, аби не захворіти, тепло одягаються, стараються більше їсти овочів та фруктів. Чай по-любому з імбіра, з лимона, і теплий одяг, такі домашні, яблука, мед. Просто намагаємося їсти овочі і фрукти в сезон, і свої. Десь у п'ятницю, суботу можна гріночки з часничком і борщик, супер. Лікар-епідеміолог Володимир Паничев наголошує, не варто забувати і про ковід, й обов'язково вакцинуватися. Це можна зробити у своїх сімейних лікарів безкоштовно. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.